Ну і далі будемо говорити про події в країні-агресорці, тому що там було неспокійно минулої ночі. І от дрони масовано атакували південні та центральні регіони. У Мінвбивства країни-агресорки стверджують, що загалом було збито 125 українських БПЛА. Так дрони атакували аеродром у Єцьку, що у Краснодарському краї. За словами місцевих мешканців, вони чули потужні вибухи, а згодом почалася пожежа. Влада повідомила про один збитий дрон, а от загоряння трапилося начебто внаслідок падіння уламків. Ну і зазначу, що на аеродромі у Єцьку базуються російські Су-34 і Су-35, що обстрілюють українські прифронтові населені пункти. Окрім того, там знаходиться військовий склад, де могли зберігатися ракети «Кинжал». Дрон літав і у селі Шабельське Краснодарського краю. По ньому начебто працював російський РЕБ. Безпілотник під час падіння врізався у дерево і вибухнув біля житлового будинку. І ось там вибило вікна та двері. Капец! Ой, б***ь, муха, пап! Бомбят, походу. Поехали на Варламова. Поехали, быстрее. Там вообще поле горит, Кать. Ошалеть! Поехали да. Там и на асфальт туда. Быстрее. Все, одевайтесь, поехали! Быстро! Где Ангелина? А, я не знаю, где она. Ангелина! В доме она. Да не кричи! Дрон сбили, горит на все. Там еще один дрон сбили, горит все на. Это такой шарах был, я охуел. Я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает. Тепер про ситуацію на Росії. Російський арсенал Котлубані у Волгоградській області під час нальоту дронів Збройних сил України не був атакований. Про це повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на супутникові знімки. Зазначається, що на кадрах після видно, що поряд з арсеналом головного ракетного артилерійського управління після удару українських БПЛА виникла пожежа. Однак по території самого арсеналу влучань, ймовірно, не було. Але в Генеральному штабі кажуть, що влучання було після чого детонація. Командування також зазначає, що напередодні удару по арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. І зазначу, що представники офіційні Росії також зазначають, що було влучання і детонація. Тож будемо вже дізнаватися детальну інформацію дещо згодом.